перше враження з України, як я взагалі 4 роки тому приїхав назад, природа українська також чудова, земля така цікава, така картинна. Так що я завжди повторяв туди, як Бог творив світ, то так дуже-дуже сильно, дуже багато сил приклав, щоб створити Україну, бо вона така чудова, та природа така, ну, казкова, що я, ну, це моє таке враження, я був захоплений природою, ну, тими і тим тереном, і горки, ліска, речки, ставики, ну, просто казка, це мені нагадають картинки в дитячій книжці. Вітаємо, 15 хвилин встаннях, отець Марек Круць. Настоятель парафії Ставища. Ну і окрім цього, я ще маю ще дві парафії, Рукитне і Тетіїв. Тобто маю троє дітей, котрим опікуюся. А ми зараз в Ставищах. На католицькому кварталі. Католицький квартал Центрального кладовища, правильно? Ну так, так можна назвати, точно. Точно. Я завжди починаю інтерв'ю з того, що розкажіть про себе те, що вважаєте варто знати про вас, нашим ставищам. Що про себе сказати? Ну, священник. Зазвичай розказують біографію. Сповідь. Священник. Ну, я приїхав тут на Україну, щоб служити Богові, служити людям. І приїхав з Польщі. Мене запросив на Україну єпископ Мальчук, уже померлий, 4 роки тому назад. Я народився, місто Сокулка називається, біля кордону з Польщі, з Білорусією. Але, ну, моя рідна місцевість це є Кузьниця Білостоцька. Я там школу кончив і потім готувався до священницького сану в Білостоці. Це Білостоцька область в Польщі. Потім ще учився на університеті, католицькому університеті в Любліні. Там єпископ мене делегував вчитися психологію, окремо богослов'я. І тоді вже з Любліна, з католицького Люблінського університету, я переїхав на Україну. Це в якому році? Ну, 4 роки тому назад вже це було. Прямо в Ставищі? Ні. На початку я преподавав в семінарії в Ворзелі, а потім уже єпископ мене попросив, щоб я допомагав в парафіальному житті, в Богославі, в Таращі, в Миронівці і також в Ставищах і в Рокитному. Ми разом з настоятелем богославським обслуговували 5 парафій, а потім тому вже поділилися. Я отримав Ставище і Рокитно, а отець Кшиштоф залишився в Богославі. Кшиштоф Вільк. Да. Це мій попередник в Ставищах. Це він засновував Ставищах парафію? Я думаю, що це раніше. Засновником, кажеться, був отець Ярослав Павка в році 2008. І він був настоятелем білоцерковським, і він цю парафію основав, оскільки не помиляюсь, а потім уже Кшиштоф став настоятелем, ну а я третім настоятелем, ну, після Жовтньової революції, бо до революції Жовтньової парафія була вже, ну, існувала, ну, не знаю, від 18 століття існувала парафія католицька і, ну, розвивалася аж до Жовтньової революції, коли вже були переслідування віри, релігії. Ну і туди, кажеться, в 30-х роках чи 20-х закрили парафію. Ну і довго не було тут парафії, аж вона відродилася в 21-му столітті вже.
Ну і ми якби наче продовжуємо життя парафіальне, католицьке, хоча потихоньку, хоча малими кроками, але розвиваємося. Ну і ми задоволені, маємо підтримку наших померлих, котрі тут спочивають на католицькому кладовищі. Особливо я якби наче відчуваю таку підтримку духовну з неба католицьких священників, котрі похоронені тут на католицькому кладовищі. Також вони, напевно, в небі радіють, що їх діло продовжається. Ну, взагалі, кладовище католицьке то є таке, як ви тут бачите, воно радісне, я хочу сказати. У мене завжди таке враження, що кладовище – це наш символ неба. Небо – це радість, небо – це щастя, спасіння, спілкування з Богом. І така є роль кладовища, щоб це було так, наче коридор до неба. Тобто католіки влаштовують кладовище в такий радісний спосіб. Деревка, лавочки, тут можна прийти відпочити, поспілкуватися, посидіти, може подумати про небо, про спасіння, бо кладовище – це є запрошення до неба. Також я і таку маю мету, діячи тут в ставищах, щоб це кладовище було таким радісним запрошенням до неба. Приходьте до неба, там є наша вітчизна, там є наше місце, приготовлені хати для всіх, місця вистачить для всіх в небі, і буде там щастя, буде там радість, буде там саме успіхи і сама приємність і щастя, тому що в центру, джерелом того щастя в небі є сам Бог. Коли ми з'єднані з Богом після смерті, це для нас небо, це для нас щастя. Тобто кладовище повинно бути таким якби передсмаком, таким коридором до неба. Ну я так стараюся, щоб тут влаштувати кладовище в спосіб такий картинний, в спосіб такий приємний, в спосіб, щоб все тут почувалися радісно. І так і є, що люди говорять порою, що тут на тим нашому кладовищі є якась енергетика. Це, очевидно, не енергетика, тільки Бог, котрий запрошує нас до неба, до себе. Через смерть переходимо до воскресіння. Через, очевидно, Христове воскресіння переходимо до життя вічного після смерті. А взагалі тут, до речі, то незабаром буде наше католицьке свято померлих. Воно починається 1 листопада, це свято всіх святих. Також ми пам'ятаємо померлих, бо померлі, котрі є в небі, це святі. Бо є тільки два місця, або бути спасеним, тобто святим, або не бути спасеним і не бути святим. Тобто спасіння – це є однозначне з святістю. Тобто всі, котрі є спасені, наші померлі, то також є святі. Тобто свято всіх святих відноситься також до всіх наших померлих, якщо вони в небі, якщо вони з Богом. А потім уже 2 листопада, то вже спеціальні обряди, спеціальна молитва на кладовищах за померлих. І це наше помінальні дні за померлих. Хоча, очевидно, тут в Україні ми також любимо молитися за померлих після Пасхи. Так як православні, на взірець православних, котрі моляться особливо за померлих після Пасхи, то ми також після нашої Пасхи пам'ятаємо особливо про померлих. Я хочу до земних. Як ви приїхали в ставище, які перші ваші враження згадуєте? Тут оце є моє перше кроки в ставищах. Ви зразу сюди? Сюди, на кладовище, так. Да. Отець Кшиштоф попросив мене, щоб я відправив службу. Ну, це було, можливо, що і за померлих. Можливо, да, що це на День всіх святих, на свято померлих. Все-таки ця перша служба в ставищах відбулася прямо тут. Це виходить в 15-му році? Чи? В 15-му, так. Да. В 2015-му? Так, да, так. Да.
в 2015 році. Да. І це була перша служба, котру я відправив в Ставищах. Ну і я тут, тут перед тими нагробками померлих священників я служив. І я так, наче так відчував, що ці померлі священники служать цю службу, стоячи рядом біля мене. Так що, якби з неба вони служать разом зі мною і запрошують. Ну. Це ми зараз на алеї священників. Так, це є алея священників. Вона є улаштована біля тих нагрубків священників. Священник Йозеф Білінський і Миколай Троцький. Мої попередники, котрі, наче мене запросили, продовжай наше діло. 100 років тому. Да, приблизно 100 років тому. Ну, це та алея священників є для тих священників, котрі вже тут спочивають, але може і для мене буде. Я також би хотів тут біля тієї алеї священників бути похороненим. Ну, ще у вас багато планів. Багато планів, багато ідей, але чи життя багато, це не від нас залежить. Так що це залежить від Бога, а особливо в ці дні всіх святих, святопомерлих, то нам треба думати про нашу смерть, щоб бути завжди готовим. Коли це не буде, чи через 100 років, чи через 10 років, чи завтра, а може сьогодні. Це таке життя. І це власне якби, такі три колони основи християнства. Це є, очевидно, смерть. І це є воскресіння, і це є святість. Оце є основа християнства. Ну, якщо мені виходить, це вводить тут на ставищанський ґрунт, на ставищанську землю, то я буду щасливий. І, напевно, буду радіти в небі з того, що щось мені вийшло залишити тут на ставищанській землі. Отець Марик, я запитую про земні речі, а отець Марик завжди провічний. Ну так, да. вибачте, у мене голова в хмарах. Які ваші перші враження загалом про Ставище, коли ви тут опинилися? І можливо, як вони змінилися за цей час, чи не змінилися? Ставище – це для мене таке місце сюрпризів. Приїхав тут на кладовище, служить цю святу службу. Ну, тут пам'ятники, ну як пам'ятники, воно таке типичне, таке звичайне. А потім оказалося, що тут є цікава історія. Дуже-дуже цікава історія. Я не сподівався взагалі, що... Спочатку ви не знали історії. Ні, абсолютно. Я взагалі приїхав тут на Україну, думав, що тут, ну, що, ну, українська земля, але власне історія є дуже зв'язана з польською. Історія України є зв'язана з польською історією. І я навіть того не сподівався. Я тут приїхав в центральну Україну, бачу, тут є багато зв'язків з польською історією. І це мене це дуже зацікавило. І так я відкриваю кожного разу, що тут є такі цікаві якісь моменти, котрі є спільні для України і для Польщі. Тобто, чи хочемо, чи не хочемо, ми брати, українці і поляки. Ну, це історія нас зв'язала дуже тісно, і немає сили, щоб нас розв'язати. Я так скажу, так я відчуваю. А особливо тут, власне, це цікава історія про Браницьких. Тут вони були дуже задоволені з Ставищами. Я не удивлений. Бо це є так гарно, так приємно. Також як і приїхав цей польський художник Леон Вичуковський, котрий малював тут, намалював все своє найкраще українське картини прямо тут у нас в Ставищах. Те, що він, як приїхав тут до Ставищ, що він сказав? Це для мене рай. Це для мене рай. Так він про Ставище виразився. Ну і очевидно і Ярослав Івашкевич, котрий написав це такий дуже-дуже видатний поет, написав також і верш про Ставище. Ну,
написав в тому верші, що може колись там таки, таку мрію здійсню, як вже треба було, утікати зі ставищ, бо тут вийшли большевики, революція жовтнєва, і він тоді утік в Польщу. І написав в верші, що може колись таки здійсню мрію і таки собі відтворю ставище. І відтворив. Вже в пізніших роках в Польщі він отримав від польської держави маєток, і той маєток назвав Ставіська. На честь ставищ, тих наших ставищ. Бо тут... Да, точно. Так. Там є зараз і музей. Все творчество Ярослава Івашкевича якби це насичене ставищами. І тими місцями, де він тут пробував, і тими сюжетами, тими особами, котре він зустрічав. Це все має своє, наслідки в його творчості. Так же, ну, Ставище. Це таке виняткове місце на землі. Це, ну, щоб не думати, щоб не говорити, Ставище – це одне таке. Що найлегше, може, а що найважче, здається, в Ставищі? Я дуже дружу з Ставищенською, владою. Ну, очевидно, я не є віп, я просто тільки священник. Моя роль, моя тут задача, то це є службу відправити гарно. А ставляться вони до вас, як до іноземців? Ну, очевидно, бо як я іноземець, то всі ставляться до мене як до іноземця. Ну і це цікаво. Це дуже, вони зацікавлені Польщею, зацікавлені, ну, як я знайшовся в Україні, як я почуваюся в Україні, і зацікавлені, і також я відчуваю таку турботу про мене. Дійсно, вони хочуть, щоб я тут почувався на українській землі приємно, щоб я був тут щасливий, і багато людей допомагає мене в моїх проблемах. Вони розуміють, що я тут сам з іншої країни, і тобто вони хочуть, щоб я був посеред них щасливий, вони бачать, що я намагаюся своє серце вкласти тут в Україну, що я хочу, щоб тут як найбільш своїх сил, свого часу, свого життя жертвувати, і все для мене вдячні і допомагають мені, щоб дійсно мої плани, моє якісь ідеї, намерення здійснилися благополучно. Починає хоча від того кладовища, як тут ці алейки ми робили, то влада Ставищенська дуже мені допомагала і технікою, і роботниками, і також всім, що можна було допомогти, дуже-дуже видатно мені, дуже мені ефективно допомагали. Це наше спільне діло, то очевидно. Я також не виповнив до кінця своїх планів щодо Ставищенського кладовища, але все по черзі. Я ще маю дві парафії в Рокитне, Тетіїв, там також є багато речей зробити. Ну, зараз я останніми тижнями то дуже зайнятий в Рокитному. Там гарненький заборчик ставляємо, маємо там парафіальну хату стареньку. І тому власне забор повинен бути в старенькому стилі. Дерев'яне, штахети, таке трошки вирезане, оздобно. І це моя теперішня робота, тому я може останніми часами рідко в Ставищах, бо я там намагаюся вже звершити перед зимою цей забор. Ну, все по черзі. Я думаю, прийде весна, будуть нові тут елементи улаштування кладовища в Ставищах. Також вже заповідаю, але не скажу конкретно, що. Хай це буде сюрприз.